Усім привіт, любителі Біблії. Якщо я скажу вам, що це сталося через прибирання, ви не повірите. Що сталося? Вчора містер Квантум сказав Крісу тричі прибрати в кімнаті. Я весь час нагадував йому, адже ми планували зустрітися з Естебаном на піцу ввечері. Але він не слухав. Потім містер Квантум покарав Кріса на вечір, і ми мусили прибирати. Це дуже погано. Під час прибирання я трохи засмутився, що піци не буде, і зовсім легенько жбурнув брудну шкарпетку просто Крісові в голову. Скажу лише, що він схопив першу ліпшу річ, а це виявилися фарби. До речі, водостійкі. Тепер і в кімнаті Кріса ще більше безлад, і я відмитися не можу. Якби Кріс прочитав сьогоднішній супервірш, я б не був різнокольоровим робоглобусом. Сьогоднішній супервірш до Колосян 3:20. Читаємо. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємне. Вірш каже нам дуже чітко – треба слухатися батьків. Іноді це буває важко, якщо ми не хочемо, наприклад, прибирати в кімнаті, робити хатню роботу або виконувати уроки. Але важливо пам'ятати, чому ми маємо слухатися людей, яких Бог поставив над нами. Ми слухаємося батьків не лише, щоб уникнути неприємностей або не вимаститися у фарбу. Ми слухаємося їх, бо ми любимо Бога, і Він радіє від того. Певно, краще піду допоможу Крісу знайти розчинник. Сподіваюся, і мені теж його вистачить. Так. Якщо ви хочете дізнатися більше про послуг, завантажте застосунок Суперкнига. У ньому є веселі ігри та безкоштовні серії Суперкниги. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі, друзі!